На Прикарпатті ремонтують дороги. Триває будівництво дорожнього полотна на проблемних ділянках Надвірнянського району. Зараз дорожники відновлюють автошляхи, що ведуть від села Лісна Тарновиця до Гаврилівки. На черзі ремонт ділянки Надвірна – Бистриця. Довгоочікуваний ремонт. Надвірнянщина має шанси мати нові дороги. Сьогодні бригади дорожників працюють на ділянці автотраси Тлумач – Лісна Тарновиця. Як ведуться роботи, проінспектували представники спеціальної комісії, яка стежить за ремонтом доріг у районі. Участок дороги Лісна Тарновиця – Гаврилівка, яка згідно дефектних актів і технології робиться методом ресайклінгу. Іде ресайклер, який перемолює основу з додаванням нового матеріалу. Також збагачується весь цей матеріал цементом. В нашому районі, можна сказати, це перші дороги, які в 2015 році почали робити з цією технологією. І ми плануємо надалі в 2016 році також робити дороги за цією технологією. Свого часу партійці волі наполягали, щоб дороги на Надвірнянщині відремонтували за сучасною технологією із гарантією не менше 5 років. Ремонтні роботи на ділянці, що веде до Лісної Тарновиці, планують завершити незабаром. Точних дат робітники не називають. Кажуть, усе залежатиме від погодних умов. Робота ведеться технологією холодного ресайклінгу, досить новою технологією. Ну, в Європі практично всі користуються нею. Порівняно з ямковими ремонтами не дуже затрачаються великі кошти, але за це набагато якісніше виходить дорожня основа. На черзі ремонт ділянки Надвірна-Бистриця. Тут автополотно відновлюватимуть цим же методом. До речі, ремонт обидвох ділянок обійдеться у майже 4 мільйони гривень. Як повідомлялося раніше, партія «Воля» ініціювала громадський контроль за витратою 420 мільйонів гривень, виділення яких домоглися народні депутати від Прикарпаття. Залучатимуть до співфінансування кошти з Фонду регіонального розвитку та місцевих бюджетів. Загалом на дороги Прикарпаття передбачено понад 650 мільйонів гривень.